У Північній Кореї парад на честь 70-річчя керівної трудової партії. Центральною площею міста пройшли тисячі військових у супроводі сотень танків та артилерійських установок. У небі літаки зобразили цифру 70 та емблему трудової партії – серп, молот і пензель художника. Вони, як вважають у КНДР, символізують єдність робітників, селян та інтелігенції. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ын приймав парад з балкона, у своїй промові сказав: «Північна Корея готова відповісти на будь-яку військову атаку з боку американських імперіалістів».